Так, є дірки у захисті Майдана. Ми бачимо, що він достатньо... Руки в нього такі розбросані. Особливо він відкритий під час своїх атак. Можна спрацювати на контратаці. Головне, що треба робити, бути більш активним. Не віддавати ініціативу аргентинцю. Не можна, щоб навіть рівними були раунди. З моєю інформацією, ніколи не зустрічались у спарингах Котельник з Майданою. Їх не ставили один проти одного. Так, джеб проходить, бачимо. Достатньо швидкі руки у українця. Єдине, що про що зараз можна хвилюватися і казати, що хотілося б, щоб Котельник не приймав так багато ударів на себе. Все ж таки, щоб він був більш рухливим. При тому, що вкладається в удари Майдана, можна його провалювати. Змушувати робити промахи. Вже вкотре походить лівий боковий від Котелі. Ось зараз чудовий проходить удар від Андрія. Так, ну, всі ми знаємо, що такого нокаутуючого удару у Андрія нема. Він більше покладається на швидкість та техніку. Але, в принципі, якщо захоче, Андрій може пробити як слід. Чого коштує хоча б його перемога над Гевіном Різом. Третій раунд. Ми бачимо, як активно пішов рубитися просто Майдана. Не приймає цей розмін Котеля. Навіщо це? Ну, на передматчевій прес-конференції Майдан казав, що я був дуже радий, якщо українець піде зі мною у розмін. Ну, як то кажуть, дурних немає. Так, хоч і зараз дуже активно поводиться аргентинець, в принципі, якусь там перевагу можна йому віддавати. Хоча точних ударів і не проходить. Не будемо забувати про те, що Маркос Рене Майдана ще ніколи не проходив 12-раундової дистанції. Найбільше у ринзі він залишався на 8 раундів. У Андрія величезний досвід 12-раундових дистанцій. Він вміє раціонально використовувати всі свої енергоресурси. Так що... Те, як зараз активно поводиться Майдана, в принципі, на руку. Ну, зараз починає Майдана себе поводити. І нібито в нього не можна влучити. Проходять удари. Хоч і не потужні, але точні. Взагалі почав опускати руки
Майдана особливо. Зараз ми бачимо, шукає, шукає, він просто викликає українця на розміни. Ні в якому разі не потрібно з Майданою рубитися. Ну, Котельник це, мабуть, все ж таки розуміє. Ось чудово. Особливо лівий боковий частенько проходить від українця. Про починку також не забуває Котеля. Ну, до речі, бував у нокдауні, важкому нокдауні Майдана ще на початку своєї кар'єри. Канада? Кушен Балі? А що це за Балі Манен? Ось ми бачимо все ж таки, тут в такому хаотичному розміні проходить аперкот від Майдани. Але повернув удар і Котеля. Лівий боковий від нього прийшов. Ось у 2005 році зустрічався Майдана з Амаром Леоном, хоча він був не зовсім у своїй ваговій категорії. Так ось він пропустив потужний лівий боковий ще у першому раунді. Але підвівся і все ж таки довів справу до перемоги. На відходах зараз працює українець, ми бачимо. Так, у перестрілці джебами також українцю можна конкурувати. Ми бачимо, за швидкістю і за технікою у нього є перевага. У Майдані перевага лише у потужності. Чудово! Ну, якщо проходить ліві бокові, постійно треба турбувати саме зліва цього аргентинця. При тому, що ніяких висновків Майдана не робить. Не руки тримає, як і раніше. Так, так, чудово, чудово. Треба, щоб якомога більше атак завдавав зараз Майдана. Нехай покидають його сили. Поєдинок 12 раунд, зараз лише четвертий. Багато питань щодо Майдана, на що він здатний, чи може він пройти усю дистанцію, як він буде поводитись наприкінці поєдинка. Про це ніхто не знає. Так, на середній дистанції ми бачимо, українці також можна зачепитися. Пройшла тільки що двійка. Зараз вимальовуються деякі контраргументи від українця. Його досвід, його комбінації, його реакція думки, що найголовніше. Чудово, правий прямий проходить наприкінці четвертого раунду. Але витримує Майдана. Bam, immer wieder da sein. Lass ihn keine Pause, hörst du? Tief an. Ah, okay.
Нарешті нам режисери обирають моменти. Саме коли атакує українець. Ось цей правий, а трошки нижче прийшовся цей удар. Не у підборіддя. Щоб все ж таки втрапив, потрапив у щелепу, мабуть, би було падіння. Томас Ульріх.